Крики, білі сльози. Жіночий бой без правил – не місце для сантиментів. 20-річна Маріана Скуба на ринзі б'ється, немов пантера. Вона вчиться в університеті на викладача і вже 2 роки займається змішаними єдиноборствами. У фінальному поєдинку у ваговій категорії до 66 кілограмів дівчина із Мукачевого перемогла достроково больовим прийомом. Кожному своє. Хтось себе знаходить в танцях, хтось в б'юті-сфері. Бог мені прям сам привів мене від одноборства, так як мій тато тренер. От, і він мені допоміг. Отримі до себе, ногами до себе, ногами до себе. Прижми його до себе, захищай. А так б'ються чоловіки. Юний Марк Зурабов із Харкова зізнається, у півфіналі вагової категорії до 52 кілограмів йому допомогли перемогти підказки тренерів. Двигатися на ногах, заходити, більше пробивати руками, контратакувати. Все в порядку. Слава Богу, даний поєдинок без травм, все пройшло успішно. А ось Дмитру Бобінському не пощастило. На стадії 1/4 фіналу він переміг, але ціною травми. У запеклому бою хлопець вивихнув палець на руці і завершив змагання на чемпіонаті України. Він устав, мабуть, так. Я устав, але він більше реалізував. Хорошо підказували секунданти, команда підтримала, давала хороший совет. На тому і виграли. Сняли вже соревновання, вже наступні. Зараз вже все. К сожалению, приехали, поучаствовали. Есть команда, будем поддерживать. Травмы – вічні супутники контактних видів спорту, кажуть судді національної першості. У змішаних єдиноборств є своя специфіка. Разрешены, можно сказать, все техники, которые разрешены в каких-либо других видах единоборств. То есть это броски, это удары руками, удары ногами запрещены. То есть уже удары, такие, как можно сказать, которые используют в боях без правил, уже да, там удары в пах, удары в глазах, кусание. Бить лежачого в ногою в голову. Чемпіонат у Дніпрі пройшов на гідному рівні. Спортсмени провели багато захоплюючих боїв, але глядачів не вистачило, кажуть організатори. Проте спортсменам потрібно виступати і відточувати майстерність. Тож ці змагання борцям були дуже потрібні. На чемпіонаті України у чоловіків, переможців і призерів визначили у 9 вагових категоріях, у жінок – в 3. Був півгода простой у спортсменів. У всей Украины весна не было соревнований, лето не было соревнований. Сейчас разрешили, подписали, министерство подписало разрешение на проведение соревнований. И первая задача и цель этого турнира – обкатать спортсменов, посмотреть, в какой они форме, и дать шанс им продышаться после такого долгого простоя. Наступним стартом для спортсменів мав стати чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств. Але через коронавірус офіційні міжнародні змагання поки на паузі. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, Опа Ньюс, телеканал «Відкритий».